З артилерії та авіації щодня б'ють окупанти по прифронтових населених пунктах Запорізької області. Жителі міста Оріхова кажуть, що останнім часом обстріли посилилися, та навіть тепер люди відмовляються покидати рідне місто. Як живуть оріхівці під постійними ворожими ударами? Дивіться у наступному матеріалі. Колись ці купи каміння були будинками, школами та крамницями. Протягом 2 років повномасштабної війни ворог нещадно б'є по місту, майже цілодобово. Дуже напружена обстановка у нас, постійний артобстріл, працює РСЗВ, постійні КАБи, постійні тривоги. Тобто не дають розслабитися, круглосуточно б'ють і б'ють. Тут уже давно немає світла, газу та води. Усі комунікації давно перебиті. Та навіть у таких умовах у місті й далі живуть люди. Від ворожих снарядів ховаються у підвалах. Більша частина населення – це пенсіонери, які пояснюють тим, що ми тут родились, хрестились, тут наші домівки. Нікуди не будемо виїжджати, ніхто нас ніде не чекає. Від початку великої війни населення Оріхова скоротилося майже в 10. Тих, хто залишився, підтримують рятувальники, постачають сюди воду та гуманітарну допомогу. Люди зазвичай беруть і собі, і сусідам, які не змогли прийти. Питають, кому скільки. Ось в мене на вулиці я беру 8 хлібинок, щоб роздати своїм. Також до Оріхова привозять корм для тварин. Там ящик бульйону, оцю кашу заливаєте гарячим бульйоном, і воно набухає і стає ще більше. Оце для собаки. Тут у кожного власна зграя чотирилапих. Собачок біля десятка, ну є ще такі, що прийшли, покушали і пішли. Деякі прив'язані, ходю з відром, вранці кормлю. Окрім підтримки людей, рятувальники постійно виїжджають ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Кажуть, такої роботи вистачає майже щодня. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.